По вулиці Чорновола на ділянці від вулиці Карнухова до вулиці Сергія Бачинського розпочали капітальний ремонт. На час ремонту цю частину вулиці закрили для проїзду транспорту. Відтак водії мусять об'їжджати через вулицю Сергія Бачинського, Каштанову, Студентську та Карнаухова. За даними Google Car, цей об'їзд є майже на 2 кілометри довший. Водій Микола Прокопчук, що працює на міжміській маршрутці, каже, що зранку на об'їзді утворюються затори. Півгодини їхав, з графіка вибився. Вчора стояв, не поїхав, а сьогодні пересадив, вернувся назад, щоб не збити з графіка. Через кольцо біля Відніна, там головна, і машини стоять, метр тронувся, 3 метри тронуть, знову стоїть під гору. І машини рвуться, і все. Це ж на стіпленні тронутись, на все, щоб не покотилося. Здолбунівчанка Анжела Єгерт розповідає, що близько години стояла в заторі. Я просто сьогодні їздила здавати оцей тест з Єві, і я чуть не запізнилася через це, що ми поїхали через те щасливе. Ми стояли, дуже довго стояли. Я десь приїхала, напевно, о 8:50 я вже була на щасливому, і виходить, що ми спочатку 20 хвилин просто простояли, потім хвилин 40 ми точно об'їжджали щасливо. Як є люди, які там збираються на роботу, наприклад, на 9, то я не знаю, їм, напевно, о годині 7 треба як мінімум виїжджати, щоб просто там це все переїхати. Директор департаменту інфраструктури і благоустрою Руслан Гудима каже, що ремонт планують завершити до кінця року. Проте у разі хорошої погоди відкриття руху можна очікувати в жовтні. Питання відкриття дороги в нас буде стояти в якомога пошвидшечому, тому що ми розуміємо, що це одна з основних артерій міста. І даною дорогою пересуваються як мешканці Косилова в місто, так і мешканці інших наших прилеглих ОТГ. Розуміємо, що існуюча об'їзна дорога не дуже готова і сприймає даний машинопотік, але вже і ця дорога, яка є, вона так само не справлялася з тим машинопотоком, який в нас був з мікрорайону Щасливе. Окрім ремонту самої дороги, планують зробити водовідведення, а також облаштувати тротуари з обох сторін дороги. В принципі, сам проект по собі – це скоріше не дорога, це скоріше власне водовідведення на даних ділянках, оскільки вони постійно мають підтоплення. Ну і відсутність тротуарної інфраструктури в напрямку центру міста. Є насправді проблема, може не тут, а там от трохи далі, там де є возвишеність, там немає от асфальтованої дороги і якби дуже складно. Мені то не складно, а може хтось там чи з коляскою, чи ще там, наприклад, жінки там літнього віку, все таке, дуже якби некомфортно, тим більше, якщо в таку погоду, то там грязь, всі діла. Як повідомив Суспільному Руслан Гудима, цьогоріч міська рада виділила лише 67 мільйонів з майже 100 запланованих проєктом. За них в цьому році планують закінчити проїжджу частину. Сам проєкт розрахований на 2 роки. Як повідомив міський голова Рівного Олександр Третяк в своєму телеграм-каналі, на час ремонту за потреби будуть пропускати автомобілі до диспансеру радіаційного захисту, в'їзд до якого знаходиться з ділянки, де проходить ремонт. Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.